галасу у соцмережах наробили світлини нового атракціону, зроблені небайдужим миколаївцем Олександром. Вот на таком держится ваша жизнь и жизнь вашего ребенка. В свете разноцветных лампочек особо и не видно, да и ладно. Ви би покатали свою малечу на таких каруселях. Лунопарк у зарубіжних фільмах – це неймовірної краси атракціони та веселі відвідувачі. Вони йдуть туди за екстримом, впевнені у своїй безпеці. У нашому місті теж з'явилося таке місце. До вашої уваги – екстрим по-миколаївськи. Цей казка-парк з'явився тут наприкінці квітня. Відтоді атракціони не пустують. Здається, відпочивальники їх надійністю не надто й переймаються. І власник парку розваг запевнив, що каруселі пройшли усі перевірки і безпечні у експлуатації. А дерев'яні бруски між конструкціями та асфальтом встановлені не просто так. Основні точки атракціонів стоять на цільних великих брусках. Можна заглянути під будь-який атракціон, він стоїть на цільному великому бруску. Оці такі, це вже є підтримка фасадів, які не несуть відповідальність. Та можна помітити, що не тільки у дощечках небезпека. Деякі атракціони, наприклад, як ось ці каруселі, зовсім не огороджені. І під час роботи можуть травмувати того, хто проходитиме повз. Як-то тут, бачите, ограждення нету, і це навіває, да, на определенні мислі, що техніка безпеки тут нульова, абсолютно. Ну, як би, да, ну, це ж на свій страх і ризик. Ми використовували огородження з гірки. В ньому огородження там забагато. Але воно забагато в других містах. Бо тому що так вийшло, що тут є ринок, скупчення народу, і ми вирішили більше заборчиків поставити туди. Тому ми забрали з цепочки заборчики, де я поставив двох операторів, які наглядають, щоб дитина не пішла туди. Та як би не лякав зовнішній вигляд атракціонів, містяни все ж наважуються на них покататися. Ребенка одного, то думаю, да, небезопасно, так як я з ним була, как бы одного би не пустила би. Люди катаються, чому ні? Все одно не напугало кріплення, пішли кататися, да? Ну, один раз, да. Постоянно так, от, щоб з таким кріпленням ні. Ну, раз прокатились, то що... І дітям вже інтересно хочеться. Перевіримо безпечність цих атракціонів на власному досвіді. Спершу випробувала американську гірку, яка викликала найбільший резонанс серед мешканців Миколаєва. І поїхали! Висновок – без пасків безпеки не дуже натішишся поїздкою, бо постійно думаєш, як втриматися, щоб не вилетіти. Наступний атракціон – лавиця. Наче не така вже і страшна. Та коли здійнялася вгору, я зрозуміла, що хочу злізти. Одразу підключила усі свої м'язи до роботи, щоб не вилетіти з крісла. І останній, найекстремальніший – центрифуга. І знову, ніякої страховки, одна надія на силу в руках. Атракціони – це нові емоції і драйв. Мені було і весело, і лячно. Та обирати між екстримом та безпекою саме вам. Про те, що робити, якщо відпочинок у лунопарку виявився не таким казковим, нам сьогодні розкаже наш анковий гість, адвокат Ростислав Філевський. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня. Що ж робити, якщо дійсно, не маючи ніяких пасків безпеки, не маючи ніякої страховки, сталася непередбачена подія і ви отримали травму у лунопарку? Ну, давайте виходити з того, що перш за все є певні алгоритми. Алгоритм полягає в тому, що якщо така подія вже сталася, її треба, по-перше, зафіксувати. Для цього є телефони 101, 102 та 103, коли є потерпілі, наприклад. Тобто МНСники приїжджають, надають допомогу, якщо вона потрібна, для того, щоб визволити або прибрати ті чи інші речі, які заважають надавати іншим службам допомогу. Далі,
є швидка допомога, яка може надати швидку медичну допомогу невідкладну. І далі є поліція, яка повинна зафіксувати відповідний факт. Якщо цей факт містить відповідні ознаки кримінального правопорушення, відповідно, поліція вже передає матеріали для відкриття кримінального провадження, в межах якого буде розслідуватися ця подія. Якщо ми будемо брати питання, коли немає кримінального правопорушення, є заподіяння шкоди внаслідок дії джерел підвищеної небезпеки, а такі атракціони є джерелами підвищеної небезпеки, то в даному випадку для потерпілих необхідно знов-таки певне розуміння стосовно того, що треба збирати. Збирати треба докази. Докази, починаючи від того, що сталося, чому сталося і які наслідки це потягнуло. Перш за все, слід зауважити, що, на превеликий жаль, у нас атракціони не мають нормального правового регламентування. Тобто, коли атракціон працює і все гаразд, всі рекламуються. Коли щось стається, власника іноді знайти важко. Для цього, перед тим, як сісти в атракціон, треба пересвідчитись, кому він належить і чи всі дозвільні документи для його роботи є. А ось що може власник сказати, якщо людина отримала якусь травму внаслідок того, що не було пасків безпеки, не було страховки, що, ну ви ж самі бачили, що було, і вибрали на себе відповідальність? Звичайно, власник може так сказати, але це не знімає відповідальності з самого власника. Оскільки в даному випадку для того, щоб подібні атракціони працювали, необхідно отримання дозволів від Держпраці, Державної служби з питань праці. Цей дозвіл видається на 5 років, згідно з постановою Кабінету міністрів 1107 від 26 жовтня 2011 року. І при наданні цього дозволу вивчаються безпосередні атракціони, надається експертний висновок стосовно безпечності відповідного атракціону і можливості його застосування в певних умовах. І відповідно після вивчення цих документів надається експлуатаційний дозвіл. Без такого дозволу експлуатація подібних атракціонів взагалі неможлива. І та ж Держпраці в змозі перевірити дотримання відповідних вимог при експлуатації атракціонів. Чому в даному випадку це не зроблено? Ну, це вже питання до Держпраці. А відповідно на ваше питання стосовно того, яким чином відшкодовувати заподіяну шкоду, якщо вже таке сталося, то я почав з того, що потрібно перш за все усунути наслідки якомога швидше і зафіксувати. Далі звернутися знову таки буде така рекомендація до Держпраці з метою перевірки, оскільки на запит потерпілого, звичайно, не всі захочуть надавати відповідні документи. Після перевірки Держпраці, яка в межах своєї компетенції може зафіксувати ті чи інші порушення, вже з цими матеріалами звертатися до спеціаліста у сфері права і звертатися до суду, якщо власник атракціону в добровільному порядку не захоче відшкодувати ті чи інші збитки або шкоду. Хотілося б також дізнатися у судовій практиці, яка статистика по відшкодуванню цих збитків, чи дійсно людина може добитися того, що їй нададуть гроші на лікування? Ну, давайте почнемо з кінця. Чи дійсно людина може? Так, людина дійсно може. Але це буде залежати від того, яким чином людина підійде до вирішення цього питання. Найбільшу складність в судовій практиці складає доведення факту заподіяння шкоди і причинно-наслідкового зв'язку між неправильною роботою або порушеннями, які сталися з боку власника атракціону, і шкодою, що настала. Якщо це доводиться, а це доводиться доволі складно в судовому процесі, то людина може отримати і отримає, скоріш за все, відшкодування. Якщо цього не буде, тобто якщо людина не зможе зібрати відповідних доказів, відповідно отримати відшкодування буде вкрай важко. Стосовно статистики і
у відповідь на ваше питання щодо статистики. На жаль, я не готувався спеціально і не підбирав таку статистику, але зважаючи на те, що такі випадки доволі у судовій практиці рідкі, нечасті, скажімо так, то і статистику зібрати достатньо складно. Хотіла б також дізнатися, чи можна вимагати якесь відшкодування, якщо ти не отримав травму, але тобі стало погано на атракціонах і тобі не було надано допомогу? Питання в тому, що звертатися можна. Якщо є нормальне відношення до клієнта з боку особи, що надає подібні послуги, то, звичайно, і за вимогами, якщо такі висуваються до конкретного атракціону стосовно, наприклад, чергування медичного працівника на місці тощо, і вони зобов'язані в межах нормативів надавати таку допомогу, то, звичайно, можна звертатися. Але в більшості випадків такі атракціони не потребують постійного чергування медичного персоналу, тож в даному випадку особа, яка не має своїм обов'язком професійним надавати медичну допомогу, не може бути притягнута до відповідальності за те, що вона таку допомогу не надає. А ось як запобігти нещасних випадків? Які документи, можливо, перед тим, як іти на атракціон, варто і можна вимагати від власників атракціону? Дивіться, це, в принципі, достатньо просто. Законодавство, зокрема, тут діє стосовно захисту прав споживачів, адже робота атракціону – це розважальна послуга, яка надається безпосередньо споживачеві, і тут діє закон про захист прав споживачів стосовно наявності відповідної документації і куточку споживача, на якому повинно бути розміщено документацію стосовно того, кому належить атракціон, хто здійснює діяльність, на якій підставі, відповідний пакет дозвільних документів, зокрема експлуатаційний дозвіл з відповідною реєстрацією, з якого можна побачити, хто на підставі чого і як здійснює діяльність. І відповідно на підставі цих документів пред'являти, якщо буде необхідність, відповідні претензії. Дякуємо вам за те, що надали практичні поради для наших телеглядачів. Але найголовніше, що ми бажаємо, що турбуйтесь, будь ласка, про свою безпеку і думайте перед тим, як іти до недбалих атракціонів. Зараз, дорогі телеглядачі, нагадую, що до студії «Нового дня» завітав адвокат Ростислав Філевський.